Чорт його знає. Ну, тим не менше, нам було цікаво і приємно, клас. Гоу! Повернись, що сказав людям. Вболівай за забистий бенд. Це Попова, по-моєму. Удачі. Привіт. Ви принарядилися трішечки, друзі? Яке свято сьогодні? Ну, скажіть мені. Ну, такий сумненький праздник, як в дитячому лагері, коли останній день лагеря. І теж люди так ходять. На будь-якому шоу є свої фріки. І ми дуже боялися не бути цими фріками. Що, типу, для поржань. Слухать, а я на морозі голий, а ти на морозі тупо третій час стучу у двері. Ти не відкриваєш, суха на душе, суха на душе. Ми спробуємо. От X-Factor, він нагадує таку штучку якусь, типу, і так ти повільно підіймаєшся. Насправді, якщо буде ні, то буде обідненько. Ну, не прям, ну, да, те, що брехати. Ми капець як розстроїмось. Це буде просто бум. Слухайте, ви знаєте, я дуже на вас розраховую. Там немає вже місця, але я дуже розраховую на те, що ви добре зараз виступите. Успіхів вам, давайте. Еще более быстрые скорости обгоняют шальные мысли. Милые, мы не молоды, мы в таком возрасте, когда надо чуть-чуть думать о жизни. Вранье рвется наружу, соплями сочится в платок. Ну что еще может с нами случиться? Вот гвозди, вот молоток, бери, бей, забивай глубже, затягивай узел туже. Но неужели, Господи Боже, нет ничего прекрасней на свете этой ангельской рожи? Не уходи, Господи. Дай мне уснуть, не уходи, Господи, дышать тяжело, ляг мне на грудь. Словно руки режешь, не могу взять за руки, остановиться, остаться один. Есть губы твои. Понять все и сразу, как перед смертью обо всем спросить. Как ты? Как поживает твое ядовитое жало, что успело в мою душу вонзить? Может быть, это таинство? Может быть, так надо держаться друг от друга на расстоянии прыжка? Ты острая, тонкая, начнешь говорить, дрожь по телу ласкать, оставлять шрамы, ссадины. Ударил бы путя другим, убил бы, да нет по мне этого. Тварь, сука, сволочь, гадина! Не уходи, Господи, дышать тяжело, ляг
мне на грудь. Когда поешь и увидишь свой фоторяд.